Отже, доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Олександр Данилюк, я керівник Центру оборонних реформ. Тут також присутній Іван Валюшко, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, і Анна Булах, експерт з питань побудови стійкості, так званого resilience. Отже, сьогодні ми маємо першу таку зустріч. Власне, це брифінг, присвячений початку моніторингу, який здійснюється нашою об'єднаною командою, моніторингу з метою виявлення гібридних операцій, направлених на вплив на українські президентські вибори, а також на, власне, розробку рекомендацій щодо протидії таким впливам. Отже, які методики ми при цьому використовуємо? Тобто, ми виходимо з класичного планування гібридних операцій, в яких інформаційна складова є однією, скажімо, з тих, які дозволяють через засоби розвідки з відкритих джерел виявляти підготовчу частину. Тобто, ми дивимося насамперед на інформаційні інтервенції, проводимо аналіз і порівняння цих інтервенцій між тими засобами масової інформації, які знаходяться безпосередньо під впливом Російської Федерації, як в самій Російській Федерації, так і в Україні. Продовжуємо аналізувати, в який спосіб відбувається поширення цих наративів, в тому числі в західних ЗМІ, виявляємо, які актори беруть участь в цих інтервенціях, тобто які спікери задіяні, які учасники беруть участь не лише в формуванні опінії, але і в формуванні безпосередньо новин. Тобто, фактично, окрім безпосередньо інформаційних інтервенцій, ми також аналізуємо поведінку суб'єктів громадсько-політичного життя нашої країни на предмет виявлення ознак так званих активних заходів. Так? Тобто ми аналізуємо протестні акції, ми аналізуємо певні громадсько-політичні аномалії на предмет виявлення того, в який спосіб вони можуть вплинути на поведінку виборців, а також які наслідки в ширшому сенсі вони можуть мати. Що на сьогоднішній день ми можемо достатньо впевнено стверджувати? Нами виявлено декілька кампаній, які ведуться Російською Федерацією по формуванню того політичного ландшафту, який, власне, очевидно, є бажаним для Російської Федерації під час президентських виборів в Україні. Важливим великим наративом, який має декілька кампаній, які ведуться на підтримку цього наративу, є загальний наратив по делегітимізації українських виборів. Тобто ведеться системна кампанія, направлена на те, щоб знизити довіру до результатів виборів в Україні, як серед самих українців, так і серед міжнародної спільноти. По суті, в делегітимізації виборчого процесу бере участь значна кількість як українських суб'єктів, так і, власне, суб'єктів в Російській Федерації. Тобто нами виявлена значна кількість інформаційних інтервенцій, які направлені безпосередньо на те, щоб сформувати уявлення про те, що ці вибори, які плануються, вони не можуть вважатися такими, які відповідають демократичним стандартам. Зокрема, якщо говорити про основні наративи, точніше, основні меседжі цього наративу, одним із головних є наратив, є меседж щодо масового підкупу виборців. Попри те, що ми не можемо стверджувати безумовно, тому що в нас немає для цього достатньої кількості інформації з поля, але ті звинувачення, які йдуть сьогодні в публічній площині, а саме про формування так званих виборчих пірамід,
нами не підтверджуються як такі, які направлені безпосередньо на підкуп виборців. Чому? Тому що по тим фактам, в тому числі по тим кримінальним справам, які порушені Міністерством внутрішніх справ, ми не бачимо реального підкупу виборців. Чому? Тому що підкуп виборців передбачає, що кінцевий виборець отримує кошти за голосування за того чи іншого кандидата. Дійсно, має місце задіювання на оплатній основі значної кількості агітаторів і значної кількості членів виборчих комісій. Водночас, хочу сказати, що така практика є абсолютно звичайною, не лише для України, але навіть і для європейських держав. І ніколи, не лише відповідно до законодавства України, а навіть до загальної практики європейської дослідження таких виборів, не розглядалася як підкуп цих виборців і не розглядалася як піраміда. Тобто, на нашу думку, це маніпуляція, в якій, на превеликий жаль, беруть участь в тому числі українські урядові структури. Тобто, в контексті цих виборчих пірамід можна говорити про те, що ефективно використана методика так званого рефлексивного контролю. Про що ми говоримо? Про те, що фактично українські суб'єкти, реагуючи на ці подразники, підтримують цей меседж, включаючи його у власну контрагітацію проти основних конкурентів. Ми не будемо називати прізвища кандидатів, але я думаю, що ви прекрасно бачили це самостійно, коли спочатку Міністерство внутрішніх справ фактично оприлюднило інформацію про таку підкупну піраміду одного з головних кандидатів на виборах. Буквально через якийсь дуже короткий проміжок часу аналогічна позиція була з боку СБУ. Тобто, по суті, ні одні, ні інші не мають під собою правових передумов, але має місце серйозний вплив на електоральну поведінку виборців, позаяк, знову ж таки, це впливає на сприйняття, в тому числі, рейтингів цих кандидатів, оскільки в результаті цього можна говорити про те, що ці рейтинги не є відображенням реальної підтримки кандидатів, а натомість є відображенням цих виборчих пірамід. Тобто ми переконані в тому, що ця тема з підкупом виборців буде зберігатися. Ми не бачимо поки що інших якихось меседжів в рамках цього наративу, але, ймовірно, буде стояти також питання використання переселенців вимушених для фальсифікації, позаяк ми спостерігали ці спроби зафіксувати переселенців як спосіб фальсифікації виборів ще рік тому. Окрім цього, якщо говорити про делегітимізацію виборів, ми мусимо також зазначити, що є ознаки активних заходів в окремих діях певних ультрапатріотичних організацій. Зокрема, є ознаки електорального насильства щодо окремих політичних сил з проросійськими поглядами, які здійснюються представниками цих ультрапатріотичних організацій. На даний момент нами зафіксовано декілька інформаційних інтервенцій, направлених безпосередньо на те, щоб створити враження у оглядачів, що вибори не лише не є чесними, але й не є вільними. Зокрема, в кількох обласних центрах, зокрема в місті Черкаси і в місті Харкові, були випадки як вандалізму по відношенню до агітаційних, до зовнішньої реклами окремих проросійських політичних сил, так і публічні погрози щодо розміщення такої реклами. Чому ми вважаємо, що це не органічна кампанія, а саме астротурфінгова кампанія, і ми її відносимо до активних заходів? Тому що ці випадки носили точечний характер і фактично були створенням новин. Тобто вони були не направлені на реальний тиск на цих кандидатів і не носили характер, власне,
такої системної роботи по залякуванню проросійських політичних сил. Водночас було достатньо зняти декілька роликів зі знищенням сітілайтів у місті Харкові і зробити декілька заяв щодо вимоги зняти публічну рекламу проросійських сил в кількох інших обласних центрах для того, щоб ця інформація активно була відтиражована окремими ЗМІ в Україні і отримала серйозне поширення в самій Російській Федерації. В даному випадку ми говоримо про не просто вплив на електоральну поведінку українців, хоча, безперечно, така поведінка ультрапатріотів впливає на мобілізацію проросійських виборців, а і навіть до певних перетікань, скажімо, осіб, які мають, ну, скажімо, ліберальні погляди і просто не сприймають такий тиск. А також створює, на нашу думку, передумови до силового розвитку ситуації, поза як це насильство може бути нарощено і може бути застосовано безпосередньо в день виборів. Тоді, коли, скажімо, можна буде говорити про участь цих ультрапатріотичних організацій безпосередньо не лише в тиску на учасників виборчих перегонів, але й тиску на виборців і навіть зриву голосування на окремих дільницях, де територіально підтримка проросійських кандидатів є вищою, аніж в інших регіонах. Це є серйозною загрозою, поза як може виступити передумовами для розгортання як прямої військової агресії з боку Російської Федерації і служити виправданням для так званої гуманітарної інтервенції, тобто інтервенції, направленої на захист певної соціальної групи, а саме російськомовних українців, або прикритої інтервенції, яка буде здійснюватися з тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської області під виглядом наступу, власне, так званих бойовиків ДНР і ЛНР. При цьому ми розуміємо, що найбільш небезпечними регіонами, тими регіонами, які з найбільшою ймовірністю можуть стати об'єктом такої інтервенції, є Маріуполь і ця частина Донецької і Запорізької областей, які, власне, через які проходить північно-кримський канал, який на сьогоднішній день, як ми знаємо, заблокований Україною, і, відповідно, який гостро необхідний Російською Федерацією для відновлення водопостачання до Криму. Це, я би сказав би, на сьогоднішній день територія з високою загрозою такого вторгнення. Харків, оскільки, знову ж таки, місто має стратегічне значення для Російської Федерації, область має стратегічне значення, там, ми знаємо, є великий газовий хаб, в самому місті знаходиться низка надзвичайно важливих, критично важливих для Російської Федерації оборонних та інших підприємств. Тобто це два таких найбільш, скажімо, чутливих на сьогоднішній день регіони, де, власне, і варто чекати ось таких провокацій. Окрім того, хочемо сказати, що на підтримку нашої гіпотези говорять заяви представників урядових структур Російської Федерації, в тому числі пана Патрушева, які системно з нарощуванням інтенсивності власне цих інформаційних виходів говорять про зростання нацистської загрози в Україні і про те, що це є наслідком фактично ігнорування цієї проблеми з боку європейських і американських партнерів. Тобто цей наратив чітко простежується як в заявах, орієнтованих на російську аудиторію, так і в заявах на міжнародних майданчиках. Тобто це меседж, який йде не лише на внутрішній вжиток, але і на, власне, формування відповідної опінії серед як західних урядових кіл, так і
власне, населення країн ЄС та НАТО. Окрім того, ми бачимо також системну кампанію, навіть я б сказав, декілька системних кампаній, направлених безпосередньо на вплив на результати першого і другого туру. Тобто ми бачимо, що є низка кампаній, направлених на зниження підтримки кількох кандидатів, які донедавна вважалися лідерами цих перегонів, і можемо окремо зупинитися на деяких з них. Тобто, до прикладу, якщо ми говоримо про достатньо чутливу наразі кампанію, пов'язану з вбивством Катерини Гандзюк, ми бачимо, що ця кампанія системно використовується для зниження підтримки як Порошенка, так і Тимошенко. Тому що, по суті, знову ж таки, не маємо інформації від правоохоронних органів, не знаємо, наскільки там Мангер, Гордєєв, Ірищук мають реальну причетність до цієї справи, але водночас те, що їхня ймовірна причетність до цієї справи використовується системно для ведення активних заходів, направлених на пониження підтримки вище згаданих кандидатів, це складно заперечувати. По використанню компромату. Знову ж таки, буквально на цьому тижні було оприлюднено два розслідування Денисом Бігусом. Один з них буквально вчора був основним, там основною темою дня – це питання можливих зловживань співробітниками «Укроборонпрому» та родичами заступника секретаря РНБУ Гладковського в використанні для власного збагачення коштів державного бюджету, які йшли на закупівлю в Російській Федерації деталей, необхідних для відновлення української військової техніки. Ще раз хочемо сказати, що не можемо стверджувати щодо того, що такі факти не мали місце. Нам про це невідомо. Для цього треба, очевидно, спілкуватися з правоохоронними органами в власне процесуальному веденні, яких зараз знаходяться ці кримінальні справи. Але водночас те, що ця справа стала предметом дослідження і була оприлюднена саме сьогодні, на нашу думку, безумовно, є інтервенцією, направленою на пониження підтримки Петра Порошенка. Причому вибрана вона була не даремно, позаяк фактично йде такий серйозний інформаційний удар по одній з складових його виборчої тріади, да, а саме по армії, тобто те, що власне Порошенко вважає однією зі своїх основних заслуг, це збільшення обороноздатності України за останні 5 років. Тобто це серйозно вибиває аргументи в цьому напрямку. Наступне розслідування, яке було оприлюднене Бігусом, так само підтверджує нашу гіпотезу щодо того, що ці активні заходи направлені на пониження рейтингів як Порошенка, так і Тимошенко. Тому що це розслідування стосується використання якихось підставних осіб для фінансування батьківщини. Переконані, що, ймовірно, така практика мала місце. Водночас, так само, як і в випадку з оплатою агітаторів та членів виборчих комісій, мусимо констатувати, що така практика є звичайною для українського політикуму, і переконані, що інші політичні сили, на жаль, не можуть продемонструвати транспарентності в надходженнях до своїх політичних сил. А перше, друге, так само, як і в випадку з розслідуванням по молодшому Гладковському, можемо говорити про те, що актуальність цього розслідування викликає сумніви, позаяк стосується процесів, які відбувалися більше року тому. І ще раз хочу сказати, носять звичайний характер. Хочу нагадати, що по справі з паном Гладковським всі факти так само стосуються 16-17 років. Водночас є на сьогоднішній день предметом власне діючих в військовій прокуратурі, в НАБУ розслідувань. Тому
пояснення іншого, окрім як вплив власне на електоральну поведінку, на жаль, ми не знаходимо. Так само, говорячи про можливий розвиток цієї конкретно ситуації, розуміючи, що і ситуація з виборчими пірамідами, так, тобто фактично стала таким серйозним поштовхом до зниження підтримки як Порошенка, так і Тимошенко, справа Катерини Гандзюк, так само синхронно б'є по двом кандидатам, розслідування Дениса Бігуса так само. Можна очікувати, на нашу думку, якогось серйозного, серйозної силової провокації, і за нашою інформацією може готуватися напад, замах або, можливо, навіть вбивство когось із опозиційних політиків або громадських активістів. В чому, виходячи з логіки того, що ми сьогодні говорили, очевидно, що це мають бути активісти, причетні до якоїсь із цих трьох вище згаданих кампаній. Чому? Тому що в такому випадку, як і в справі Катерини Гандзюк, можна буде говорити про те, що підозрюваних є двоє, да? Тобто насправді ті, хто був фігурантами цих розслідувань, скандалів і так далі. Ну, оце, власне, коротко про ті моменти, які стосуються впливу на електоральну поведінку. Хочу також зазначити, що на початку цієї виборчої кампанії, тобто не на цьому тижні, а декілька тижнів тому, інтенсивно проводилися інтервенції, активні заходи, направлені на можливе загострення релігійного протистояння навколо питання, власне, створення єдиної помісної церкви православної в Україні і, відповідно, конфліктів навколо храмів Московського патріархату. Ну, найбільш відомим випадком була спроба підпалу собору в Кривому Розі, але насправді, якщо дивитися на інформаційне поле, таких новин було суттєво більше, частина з яких носила характер фейкових, тобто фактично мали місце новини, які не базувалися навіть на от таких от провокаціях, як в Кривому Розі. Зараз ми не спостерігаємо останній тиждень таких спроб, тобто є, можливих дві причини. Перша причина – це те, що спроби, які мали місце до цього, не отримали бажаного реагування з боку тієї частини українських громадян, які підтримують Московський патріархат, тобто, умовно кажучи, не стали тригером для якоїсь ані електоральної поведінки, ані можливої якоїсь участі в протестних активностях, або просто було прийнято рішення щодо того, що інші кампанії є пріоритетнішими, і цей напрямок, в принципі, не буде застосовуватися. Є так само декілька от свіжих напрямків, які направлені на дискредитацію в цілому урядових структур і правоохоронних структур, зокрема. Тобто, по суті, можемо вважати початком цієї кампанії відомий конфлікт між активістами С-14 і представниками Національної поліції, які, на нашу думку, знову ж таки носять дещо дивний характер, оскільки активісти групи С-14, значна частина з них на регулярній основі співпрацюють з щонайменше Київською національною поліцією, оскільки частина з них є представниками так званої муніципальної варти, тобто муніципальної поліції міста Києва. І ті самі люди, які були тоді затримані Національною поліцією за декілька днів до того, були в спільних патрулях з навіть не просто Національною поліцією, а з представниками Національної поліції цього ж самого Подільського району. Тобто, ну, дещо дивно виглядає ця ситуація, і фактично з неї ми можемо спостерігати за тим, як, власне, змінюється
навіть позиціонування в цілому правоохоронних органів і їхніх взаємостосунків з окремими організаціями. Я, з вашого дозволу, зараз передам слово Івану. Він поділиться своїми баченнями, потім Анна, потім, можливо, ми щось забули, ми про це поговоримо. Прошу. Так, дякую, Олександр. Ще раз вітаю, шановні присутні. Я хотів би почати з такого невеличкого річного відступу, який полягає в тому, що за словами Генрі Лідлхарта і з його стратегією непрямих дій, мета Росії зовсім не полягає в тому, щоб бити Україну в лоб, а навпаки шукати якісь слабкі місця, виявляти їх і таким чином нейтралізуючи українську здатність взагалі чинити опір. Мова йде не тільки про ситуацію на Донбасі, про збройний опір, а й взагалі в тому, щоб, грубо кажучи, стратегічна мета зводиться до того, щоб перетворити Україну в фейкову державу. І для цього вони дуже активно працюють. І тим більше, ну, можливо, не спеціально, можливо, хтось і спеціально, але українці самі створюють дуже багато приводів, які вказують, де саме наші слабкі місця, тобто ми полегшуємо роботу із їх виявлення. Просто, ну, фактично беремо і показуємо. І таких кейсів можна навіть останніми днями назвати декілька. Наприклад, коли почати із більш такого широкого і давнього, то це ситуація з автокефалією, з Томосом. Олександр правильно сказав в тому плані, що для Росії це дуже важлива така тема, але останнім часом вона притихла не через те, що, ну, в тому числі не тільки тому, що оцей от прошарок українського суспільства, який активно виступає, чи не активно, а загалом є висловлює підтримку для московського патріархату, він трошки притих. А і ситуація в тому, що Росія трошки змінила фокус, і тепер ситуація, головна мета зводиться до того, щоб нейтралізувати і дискредитувати саму ідею створення помісної церкви в Україні за кордоном. Для цього використовуються кейси священного синоду Кіпської церкви чи Румунської церков, які маніпулятивно показують, ніби на Заході, особливо в Центрально-Східній Європі, не визнають православну церкву України. Що, коли в більш детальному аналізі, не, до таких висновків зовсім не призводить, по-перше. По-друге, оцей от останній випадок із заявою пражського архієпископа про те, що на території його єпархії заборонено там євхристійного спілкування із представниками Православної Церкви України, він, по суті, нічого не означає, оскільки залежність і сателітарний статус Православної Церкви Чехії є Словаччини від Росії, він давно відомий, і тим більше так же само відомо про конфлікти між релігійною Прагою та Константинополем. І в цьому плані посилатися на відвертих сателітів РПЦ, воно, м'яко кажучи, нерелевантно. Іншим кейсом, який виник буквально останніми днями, стали, скажімо так, грубо кажучи, і широко кажучи, культурна дипломатія, це, грубо кажучи, провал з національним відбором учасників до Євробачення. В Росії Маруф офіційно майже називають лицом музикального Євромайдану на Україні. І, от, ну, власне, цей вислів належить для Вадима Манукяна, який є представником громадської, так званої громадської ради блогерів при Госдумі, і він вказує і плавно підводить російське суспільство і українське в тому, що от оцей культурний конкретний кейс, він вказує на обурення українців від того, що чиновники витирають об них ноги. А якщо говорити ширше, то у руслі ідеї про фейкову державу це вказує на те, що навіть у такій доволі простій справі, як визначення представника України на Євробачення, українці не здатні справитись, українська влада. Тут цей і закид в UI перший, і загалом про те, що українці, грубо кажучи, ментально вже погодились з тим, що дружні зв'язки із Росією варто поновлювати, і, власне, наслідком цього стало то, що половина учасників фінального відбору мають такий чи інший проросійський слід, чи російський слід у своєму минулому. І
Загалом ці кейси Росія використовує для того, щоб продемонструвати таку своєрідну інфантилізацію українського суспільства, яке нібито на ґрунті постмайданного синдрому, також термін із російської преси, із російських офіційних джерел, втомилося, грубо кажучи, від української влади, на ґрунті розчарування і відсутності реалізації суспільних запитів, які виникли на хвилі Революції Гідності, суспільство з одного боку гнівається, з іншого боку відчуває певну апатію, оскільки не бачить жодних приводів для того, щоб ситуація змінювалася на власне користь кращого завтра. І ще однією частиною цього процесу є так зване голосування по приколу, коли, грубо кажучи, один із представників, один із кандидатів у президенти, Володимир Зеленський, який має зараз, по суті, найвищий рейтинг, але не володіє достатніми знаннями і політичним досвідом, має достатньо високий рейтинг, повторююсь. І цей когнітивний дисонанс не викликає, і це не викликає жодного когнітивного дисонансу у суспільства, оскільки, навпаки, воно демонструє таку дуже зручну і сприятливу суспільством карколомну кар'єру президента Голобородька із «Слуги народу» про те, що, по суті, можна, не докладаючи особливих зусиль, очолити державу, грубо кажучи, і проминаючи муніципальний чи регіональний чи місцевий рівень. І суспільство це подобається. І це видно як із самого рейтингу, так і з коментарів, якими супроводжуються заяви Зеленського. І, по суті, ми не можемо сказати про те, що це є якоюсь частиною активних заходів, інспірованих Росією, але і не можна заперечувати той факт, що це для Росії вигідно, оскільки сама дискредитація свідомого вибору на виборах, вона вказує на те, що з одного боку українці втомилися від дійсності, втомилися від чинної влади. Відповідно, потрібно щось змінювати, і цей дискурс активно просувається в Росії, з Росії і підхоплюється у нас. Дякую. Ну і власне, я думаю, що варто було би перейти до обговорення рекомендацій. Тобто, по суті, знову ж таки, ми розуміємо чітко, що окрім впливу через безпосередніх агентів впливу, активно застосовується рефлексивний контроль до учасників власне цього виборчого протистояння. І розуміючи, знову ж таки, їхні антагоністичні на сьогоднішній день інтереси, використовується той самий компромат, який достатньо оприлюднити десь або передати через якихось представників засобів масової інформації, коли моментально йде реакція штабів того чи іншого кандидата для використання цього компромату проти своїх конкурентів. Тобто, по суті, те, щоб здійснювати так званий розгон в українському інформаційному просторі, не доводиться сильно витрачатися, тому що відбувається, як здається, українським суб'єктам співпадіння інтересів. Але, знову ж таки, ми бачимо, що в рамках цього співпадіння інтересів, як здається, українським суб'єктам, окрім того, що вони там понижують один одному рівень електоральної підтримки, вони фактично активно підтримують ті самі наративи основні, в тому числі по делегітимізації виборів, наприклад, які, власне, є ключовими для російських активних заходів проти України просто зараз. Ну от навіть взяти цю ситуацію з виборчими пірамідами, попри те, що є там звинувачення і Тимошенко, і Порошенко, і здавалося б, їхня якась поведінка мала би бути іншою, але ні, обидва штаби активно використовують цей компромат один проти одного, тим самим фактично легалізуючи ось цей меседж про те, що ці виплати для агітаторів і членів виборчих комісій насправді і є підкупом. Так? Які поради ми би хотіли дати, вони в мірі. Тобто,
в цій ситуації конкретній, коли стоїть на кону не питання того, навіть хто стане наступним президентом, а питання, чи буде ця ситуація, яка є сьогодні, використана в тому числі для фактично переходу до дестабілізації і силового сценарію, на нашу думку, треба зосередитися на побудові стійкості і, відповідно, більш відповідально поставитися до участі в цих процесах, принаймні хоча б тієї частини притомної, яка, ми сподіваємося, серед цих 44 кандидатів є. Я хочу Ані передати слово, щоб вона просто поговорила про своє бачення того, як цю стійкість, власне, будувати. Ні, ось так. Ось так. Нормально чути? Так. Чути. Ну, я хотіла трошки підсумувати таку задачку, просто вам дати. Ви сьогодні зранку яку новину першу прочитали? Про що вона була? Який зміст? Не пам'ятаєте? Мабуть, можливо, хтось пам'ятає. Пам'ятаєте? Ні? Яка перша була? В ленті, коли ви там скролюєте. Ну, наприклад, сьогодні там відкрили агрегатор російських новин. І на що просто треба інколи звернути увагу. От перший там за сьогодні там був меседж. Петр Порошенко продовжує удивляти своїх збирателей неадекватним поведінням. Емоційна нагрузка. Ну там, вона не працює, так? Дякую. Це перша там стаття була в них в агрегаторі, яка за сьогодні вискакувала. Потім після неї Росія об'явила завершення інтеграції Криму. Після цього отец Екатерина Гандзюк боится за свою безопасность. Потім Зеленский считает, что приговор Украины с Россией неизбежен. Ну, тобто, відкриваючи всі ці статті, там багато інформації вже не знайдеш, але вся емоційна нагрузка, вона вже прийшла. Тобто, як вона вибудовується? Спочатку меседж, що влада, яка зараз є діючою, вона неспроможна вже адекватно оцінювати ситуацію. Ну, тобто вже підготовка такий майданчик, що емоційно тут просто вже нестабільні. А потім меседж, що батько Гандзюк, він відчуває себе в небезпеці, це вже є меседж, що є небезпека, ну, кінетична, тобто вже небезпечно вже фізично деяким людям, і це активісти, борці за правду. Потім меседж, що Росія об'явила об успішній і фінальній інтеграції Криму. Тільки сьогодні, вже скільки років пройшло, що це дає? Це дає їм змогу, ну, в інформаційному полі будувати такий образ України як неспроможної одиниці, щоб захистити свої кордони, щоб в неї були політики, які адекватні. Ну і ви розумієте, там це все емоційний фон. Потім. І тут Зеленський, він виходить дуже таким зваженим, переконливим, так що він буде домовлятися з Росією. А на сьогодні це було такі перші 4 меседжі, які можна просто проаналізувати, наскільки емоційно воно заряджає людей. І, можливо, ми інколи цього не розуміємо, але воно просто осідає. І осідає на такому рівні. Ну, як ти можеш довіряти людині, яка неспроможна, як ти можеш відчувати себе в безпеці, якщо завтра щось відбудеться з якимось активістом, то всі люди будуть відчувати себе в небезпеці. І чому ми про це говоримо взагалі, про емоційну таку стійкість? Тому що люди, вони піддаються дуже сильно інформаційним потокам, вони не вміють сьогодні фільтрувати її дуже добре, і вони, ну, так би мовити, інколи вже і не пам'ятають, яку новину відкрили сьогодні вранці, але вона осідає, і осідає на емоційному рівні. Тому що всі ці слова, вони такі з нагрузкою, там, неспособний, або, ну, такі емоційно окрашені, вони підіграють. Чому взагалі, які протидії цьому? Ну, протидія цьому – це виховання та виховання дітей, розпочати зі шкіл, щоб вони могли якось себе стабілізувати, коли прочитають таку кількість новин. Але сьогодні треба трошки згадати взагалі про концепцію таку, що є відповідальністю, і взагалі, що є демократією, і взагалі, що є незалежність, так, freedom.
Незалежними людьми і незалежною Україною може бути тільки тоді, коли кожен може приймати свою відповідальність за дії, які людина взагалі несе. І те, що ми взагалі намагаємося сьогодні зрозуміти, як вибудувати таке суспільство, яке може бути стійке від третьої сторони, яка може атакувати інформаційно, коли хтось атакує взагалі іншу країну, перша ціль – це дискредитувати діючу владу. Коли йде дискредитація, то населення вже не довіряє своїй владі і дуже легко вже посіяти зерно конфлікту. Дуже добре. І ми бачимо взагалі, що компанії сьогодні на це і направлені. Потім йде наступний крок – дестабілізація. Це коли вже фізичні, кінетичні сили заходять у дію. Тобто вже люди не довіряють своїй владі, люди не довіряють своїм громадським установам. І тут вже дуже легко створити якусь там ситуацію на вулиці, заворушення і все. Люди вже не знають, хто її там провів. Тож наступний крок – дестабілізація. І вона вже там ескалується на конфлікт, і її там розмивають, може бути і війна, може бути і не війна, і може там вийти там п'ятий кандидат на п'ятий тур. Все це не важливо, але важливо розуміти, чому до цього ми дійшли. Тому що немає довіри між суспільством і владою, немає ніяких валідаторів інформації. Тобто, коли ми розмовляємо один з одним, якщо у вас там друг, який працює, можливо, там, в Верховній Раді чи в політичній партії, ви ж уникаєте про це говорити, про ці теми? Уникаємо, так. А чому? Тому що боїмося взяти відповідальність навіть за наші повірування, чи взагалі якось знаходити цей зв'язок і комунікацію. Це так, більш чітко можна сказати так. Коли немає кооперації, коли дуже легко дискредитувати якогось політика перед суспільством, дуже легко імплементувати і взагалі створити конфлікт. Сьогодні взагалі, як Саша він сказав, які взагалі можуть бути протидії? Спросити всіх кандидатів бути відповідальними – це важливо. Чому? Тому що кожен компромат, чи взагалі історія, яку вони намагаються публікувати проти свого конкурента, вони грають кому, в якій стороні в плюс. І в сьогоднішній ситуації ми бачимо, що ці плюси вони скопичуються тільки на третій стороні. Тобто сьогодні треба вдягати капелюх. Я є індивідом, я є громадянин, я є урядовець і я є взагалі таланка, яка сприяє на майбутнє країни. Це загальні такі поняття, але дуже важливо почати розуміти взагалі, під яким впливом ми знаходимося, це інформаційний вплив, і як можна себе так захистити, так? Дякую, Ань. Насправді, якщо говорити більш конкретно про побудову стійкості, знову ж таки, ми повинні тут говорити про що? Про те, що, знову ж таки, не про урядову стійкість, тому що для цього необхідна чітка взаємодія всіх державних структур. Так? Тобто, оскільки гібридна агресія є multidimensional, тобто багатовимірною, для того, щоб ефективно побудувати гібридну оборону, необхідна чітка взаємодія всіх не лише силових, але й цивільних структур. Наразі, на превеликий жаль, ми можемо говорити, що Російська Федерація має надзвичайно сприятливі передумови для своєї гібридної агресії, тому що ми бачимо конфлікт всередині уряду. Причому конфлікт гострий і конфлікт між різними силовими структурами. Це дуже погано. І тут очевидно, що ми маємо звертатися не лише до учасників політичного раллі, але і до учасників парламентської коаліції, до представників БПП і Народного фронту, для того, щоб в цих умовах, які є на сьогоднішній день, все-таки їхні представники в уряді припинили використовувати свої посадові спроможності для речей, які йдуть всупереч з інтересами України, з інтересами національної безпеки України.
Другий момент, який стосується в цілому стійкості суспільства. Тобто наразі ми маємо величезне розчарування всередині, тому що, знову ж таки, воно пов'язано з тим, що зараз відбуваються вибори президента, і в залежності від своїх політичних вподобань люди тяжіють до тієї чи іншої соціальної групи. Тобто, фактично, кожна група цих прихильників – це такий трайб, квазі-соціальна група, яка використовується для конфліктів з іншими. Достатньо промоніторити соціальні мережі для того, щоб побачити, що за великим рахунком люди, які з ідеологічної точки зору мають однакові абсолютно цінності. Тобто це люди, які вбачають своїми цінностями незалежну сильну Україну, її рух в Європейський Союз і НАТО, її боротьбу за свою відновлення територіальної цілісності. Ці люди розшматовані на маленькі фракції, в залежності від того, якого кандидата вони підтримують, і всередині цього табору великого українського йде боротьба між цими маленькими фракціями. Ще раз хочу підтримати Аню і сказати, що в цій ситуації політики, щонайменше, які декларують ці цінності, мають відповідально ставитися до ситуації всередині країни. Максимально припинити використання чорних і сірих технологій і зосередитися на цивілізованій кампанії, яка має вестися шляхом обговорення їхніх пропозицій щодо розвитку країни. Вони повинні перестати самостійно здійснювати інтервенції проти інших кандидатів, і особливо тих інтервенцій, які направлені на власне нагнітання масової істерії, використання психічної нестабільності окремих соціальних груп і, що саме головне, тих інтервенцій, які направлені на конфлікти між їхніми прихильниками і прихильниками інших кандидатів. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що в інший спосіб, очевидно, Україна може не вийти навіть в тому стані, в якому вона є сьогодні, з цієї президентської кампанії. Загрози надзвичайно високі, загрози пов'язані в тому числі з можливістю військового втручання, тому ще лишився місяць-півтора, і, власне, ці місяць-півтора українським політикам, українським урядовцям треба використати для того, щоб максимально зосередитися на тому, щоб національна солідарність перемогла, і щоб Україна була стійкою, і ні в якому випадку не пішла по тим сценаріям, по яким, на превеликий жаль, вона зараз іде. Дякую, ми готові швиденько відповісти на запитання. Окей, якщо таких запитань немає, ми щиро вам дякуємо і до нових зустрічей. До побачення. До побачення.